Друзі, всім привіт! Рада вітати вас. Мене звати Анна Понешта, і я рада сьогодні бути з вами тут і поділитися тим, що справді працює і допоможе досягти результату в четвертому періоді. Але спочатку давайте трошки хочу відчути нашу з вами атмосферу. Поділіться в чаті, звідки ви сьогодні до нас приєдналися, бо цікаво подивитися на географію, хто з нами сьогодні тут на ефірі. І одразу також напишіть, який у вас настрій, чи відчуваєте вже весну. Бо я дуже люблю цей період, тому що весна – це завжди про оновлення, про нові можливості і новий старт. І знаєте, іноді достатньо однієї зустрічі, одного ефіру, такого як сьогодні, наприклад, так, щоб подивитися по-іншому на свій розвиток, на свій рух уперед. І саме про це ми з вами поговоримо. Про одну дуже сильну, дуже просту, але дуже сильну формулу успіху, яка допомагає рухатись вперед і отримувати результат в нашому бізнесі. Хочу звернути вашу увагу на такий можливий момент. Відтепер ми з вами будемо проводити ці ефіри щовівторка, тобто щокожного першого вівторка періоду, тобто не в четвер, а в перший день періоду. І ми це робимо для того, щоб кожен з вас був максимально поінформований відразу від старту періоду і впевнено починав роботу в новому каталозі. Бо коли ми знаємо про всі можливості періоду, працювати значно легше і результат приходить швидше. Тому ми з вами сьогодні розберемо всі ключові моменти цього періоду. Ми поговоримо про графік подій, щоб ви могли спланувати свою роботу і свої командні активності. Ми розберемо з вами фокус каталогу, на що варто робити основний акцент. Ми поговоримо про новинки, які точно привернуть увагу клієнтів, про акції, які допоможуть збільшити дохід, про програми і можливості для консультантів. І, звичайно, подивимось з вами на календар лідера, який допоможе ефективно організувати роботу команди. Тож сьогодні буде багато корисної інформації, яка допоможе вам взяти максимум від цього періоду. Отже, тема нашого періоду – найкраща весна. І він триває з 10 по 30 березня. Весна, друзі, це завжди особливий час. Після зими природа прокидається, стає більше світла, більше енергія, більше бажання рухатись вперед і щось змінювати в своєму житті. Знаєте, я дуже люблю порівнювати весну із новим стартом, от прям всередині нового року. Бо люди завжди хочуть оновлення. Вони хочуть оновити свій догляд, оновити косметичку, оновити свій настрій і навіть оновити свої цілі та результати. І тому для нас це період величезних можливостей. І ще важливо пам'ятати, що останній період нашого кварталу, це четвертий період, фактично це фінальний ривок, коли можна підсумувати свої результати, доробити, що хто не доробив, і зробити свої результати максимальними. Тому часто саме останні тижні кварталу стають вирішальними, і саме в цей час ми закриваємо нові статуси, ми виконуємо умови програм, в нас з'являються нові лідери, і команди роблять свої найкращі результати. Тому цей період – це не просто весняний настрій, це можливість зробити фінал цього кварталу максимально сильним. Тож, сьогодні ми детально з вами розберемо можливості цього періоду, щоб кожен міг використати їх на максимум. Так, на цьому слайді ви бачите календар подій четвертого періоду. Це графік наших навчальних та робочих вебінарів. І я хочу особливо звернути вашу увагу на важливість присутності на цих онлайн-заходах. Чому це так важливо? Тому що саме на вебінарах ви отримуєте найактуальнішу інформацію, нові ідеї, інструменти для роботи і, найголовніше, ви отримуєте енергію до дії. Бо іноді одна фраза, одна ідея або один досвід чийсь почутий, так, колеги, він може вам дати новий підхід до роботи, новий результат, новий підхід в роботі з командою і так далі. І ще є один важливий момент – це новачки.
Коли до вашої команди приходить нова людина, для неї дуже важливо відразу попасти в це енергійне нове середовище, відчути енергію, яка є в вашій команді, побачити, що тут в нашій компанії є підтримка, є система і є навчання. І саме вебінари допомагають новачку швидше зрозуміти бізнес, відчути себе частиною цієї команди, отримати впевненість у своїх перших кроках. Так, тому я вам дуже рекомендую не тільки самим бути на цих ефірах, але й обов'язково запрошувати своїх новачків. Так, і почнемо ми цей період з дуже актуальної теми для весни. На першому тижні відбудеться вебінар Drain Detox 360, який проведе Олена Мозріст. Весна – це саме той час, коли багато людей думають про очищення організму, про легкість, відновлення після зими та підготовку вже до теплого сезону. І саме тому тема детоксу є зараз надзвичайно актуальною для всіх наших клієнтів. І на цьому вебінарі Олена детально розповість про набір Drain Detox 360, для кого він підходить, які запити клієнтів він вирішує, як правильно його рекомендувати, і як зробити так, щоб клієнт дійсно розумів цінність цієї програми для свого організму. Також, увага! Буде представлена нова програма, яка відкриє додаткові можливості для роботи з цим продуктом. І для ваших клієнтів, і для вас, як консультантів. Тому дуже важливо бути на цьому вебінарі присутніми, щоб все дізнатися з перших уст. А зараз я з радістю передаю слово Олені Мозріст. Дорогі партнери, добрий день. Я хочу запросити вас вже у цю п'ятницю, 13 березня, на вебінар, де ми максимально докладно поговоримо про нашу нову програму Drain Detox. Аня Панежда вже на минулому тижні дуже цікаво, дуже професійно познайомила вас з нею. А ми поговоримо трошки з іншого ракурсу, ми поговоримо з боку продукту. І ви вийдете з цього вебінару, чітко знаючи, що це за програма, що входить до набору, які цілі програми, кому можна, кому не рекомендована ця програма, які результати ми будемо очікувати. Тобто з повним знанням і можливістю подальшої роботи з цією програмою, комплексною програмою по перезапуску природних систем очищення організму. Дуже чекаю вас, до зустрічі, до побачення. А зараз я хочу звернути вашу увагу на подію, яку справді неможливо пропустити. 21 березня відбудеться великий воркшоп «Майстерня продажу». І це подія створена для тих, хто хоче продавати більше, впевненіше і професійніше. Це не просто онлайн-подія, це 4 години повного занурення в мистецтво продажів. Ми будемо говорити про 2 категорії, які сьогодні є одними з найприбутковіших в нашому бізнесі. Це БАДи і аромати. Але найцінніше – це те, що ви отримуєте не просто інформацію, а реальні, чіткі інструменти, які можна буде одразу використовувати в роботі. На воркшопі ви дізнаєтесь, як легко і зрозуміло говорити з клієнтом про БАДи без складних термінів, як формувати довіру вже з перших хвилин спілкування, як швидко зрозуміти потребу людини і зробити правильну рекомендацію для неї. Як правильно, як екологічно продавати і робити це впевнено і красиво. Ми також дуже глибоко розберемо аромати, і тут буде справжня магія продажів, бо ви навчитесь пояснювати аромат через емоції, ви навчитесь підбирати аромат під характер людини, створювати вау-ефект під час презентації аромату, під час тестування, і продавати не через знижку, а через враження і відчуття клієнта. Це буде, знову-таки, не просто навчання, це буде також жива практика, це буде розбір ситуацій, це будуть вправи, це буде обмін досвідом, нові ідеї і, звичайно, приємні розіграші. Це саме той воркшоп, де кожне слово можна буде одразу перетворити на дію, а кожна дія – це ваш новий результат.
Тому дуже рекомендую обов'язково бути на цій події. Так, на другому тижні періоду на вас чекають ще дві важливі теми. Перший вебінар проведе Наталія Бень, і тема буде дуже практична та цінна для кожного, хто працює з командою. Тема «Як супроводжувати команду». Тому що побудувати команду – це лише перший крок, а набагато важливіше правильно її підтримувати, направляти і допомагати людям рухатись до їх результатів. На цьому вебінарі ви отримуєте розуміння, як правильно взаємодіяти з консультантами, як підтримувати новачків в перші періоди, як допомагати команді не втрачати мотивацію і рухатись вперед. Це дуже важливі інструменти саме для тих, хто хоче рости як лідер і будувати сильну команду. І ще одна тема другого тижня – це формула жіночої краси, догляд, харчування та правильні добавки, яку проведу я, Анна Панешта. На цьому ефірі ми з вами розберемо комплексний підхід до краси, адже сьогодні клієнти все більше розуміють, що справжня краса – це не лише косметика, це поєднання догляду за шкірою, збалансованого харчування, правильного способу життя і підтримки організму через якісні добавки. Ми розберемо, як правильно говорити про це з клієнтами, як поєднувати продукти і як показати клієнтам ось цю цілісну систему турботи про себе. Тому обов'язково заплануйте свій час і долучайтесь до цих вебінарів, адже кожен із них дає знання, які можна відразу застосувати в роботі. І на третьому тижні періоду на нас чекають ще дві дуже практичні та корисні теми. Перший вебінар проведе Ірина Лабутіна на тему «Дисципліна дорівнює дохід. Як я планую свій робочий день». І це тема, яка насправді впливає на результат кожного з нас, тому що результат в бізнесі напряму залежить від наших дій і від нашої дисципліни. І дуже часто різниця між людьми, які мають стабільний результат, і тими, хто лише хоче результату, лише намагається його досягти, якраз і полягає в системності і в правильному плануванні дня. Тож на цьому вебінарі Ірина з нами поділиться, як вона планує свій робочий день, як розставляти пріоритети, як знаходити час і на клієнтів, і на команду, і як дисципліна допомагає стабільно рухатись до доходу. Це також дуже корисно для тих, хто хоче будувати систему в своїй роботі і отримувати стабільний результат. І ще один вебінар на третьому тижні – це тема, яка точно буде цікава багатьом клієнтам. Волосся як після салону. Нова серія «Культ», яка змінює догляд. І проведу його я, Анна Панешта. На цьому ефірі ми проговоримо про нову доглядову серію для волосся «Культ», про її особливості, про переваги і те, чому вона може стати фаворитом серед ваших клієнтів. Ми розберемо, як працює ця серія, для кого вона підходить, які результати можна отримувати і як правильно її презентувати клієнтам. Тому третій тиждень у нас теж буде дуже цікавим, насиченим і корисним для роботи. І ще є одна подія, яку хочу окремо виділити, тому що її точно варто вже зараз внести у свій календар. Це подія наступного періоду, але готуватися до неї потрібно вже сьогодні. Це бізнес-форум «Три сили лідера» 3-3-1, яка відбудеться 4 квітня. Ця подія створена спеціально для лідерів, для тих, хто будує структуру, для тих, хто розвиває команду і хоче масштабувати свій результат. Хто може взяти участь? Це директори, це гранд-менеджери, керуючі менеджери, старші менеджери, а також усі, абсолютно усі учасники спільноти найкращих. Не лише переможці, а всі учасники. На цьому заході протягом 4 годин максимальної концентрації ви отримуєте чітку систему управління своїм бізнесом, практичні завдання, які будуть виконувати учасники прямо під час заходу. Це буде досвід і інструменти від топ-лідерів компанії, це рішення, які можна впровадити вже наступного дня.
Ну, а головне тут це система 3-3-1, і вона складається всього з 3 ключових напрямків щодня: це рекрутинг, це розвиток команди і це дії для росту статусу та участі в програмах. І от коли всі ці 3 дії стають частиною вашої щоденної робочої рутини, тоді починається зовсім інший рівень результату. Починає зростати структура, піднімається ваш статус, і головне, системно збільшується ваш дохід. І що дуже важливо, перші кроки в цій системі ви зробите вже прямо під час форуму. Тож дуже рекомендую вже зараз поставити цю дату собі в календарі, поставити для себе ціль і зробити. Ви знаєте, що доступ до цієї події – це 1 новачок. Отже, як вам наш календар на цей період? Мені дуже цікаво побачити вашу реакцію. Напишіть, будь ласка, в чаті, як вам програма цього періоду. І ще одне питання: хто обов'язково планує бути присутнім на кожному заході? Поставте, будь ласка, в чаті «Я буду», або поставте плюсик в чаті, і я буду розуміти, скільки вас буде присутніх. А ми будемо зараз переходити до наступного важливого питання: на чому фокусуємось у цьому періоді. Ми завжди пам'ятаємо одну важливу річ. Основа нашого бізнесу – це продукт. В цьому періоді ми робимо фокус на 3 ключових напрямках. Це перший – це програма Drain Detox 360. Ви знаєте, що весна – ідеальний час для очищення, і цей набір зараз максимально актуальний. Другий акцент – це парфуми. Аромати – це продукт, який дуже легко продавати через емоцію. Вони створюють вау-ефект, вони часто стають імпульсивною покупкою і швидко можуть збільшувати ваш середній чек. І третій фокус – це набір новачка. Це один з найкращих інструментів для старту нових консультантів, бо набір одразу дозволяє людині познайомитись з продуктом, почати ним користуватись і, відповідно, рекомендувати його іншим також. Тому наше завдання в цьому періоді – активно працювати з цими 3 напрямками, показувати продукт, ділитися результатом, робити рекомендації клієнтам і допомагати новим людям легко стартувати в бізнесі. Так, а зараз ми переходимо до приємної частини, до новинок цього періоду, бо саме новинки дуже часто привертають увагу клієнтів, вони допомагають відновити контакт з тими, хто вже давно не робив замовлення, і, звичайно, вони збільшують продажі в періоді. Тому зараз давайте подивимося, які новинки підготувала для нас компанія Джерелія на 4-й період. Ну і, звісно, одна з головних новинок нашого 4-го періоду – це програма Drain Detox 360. Я думаю, що вже багато хто з вас чули про неї, тому що на минулому тижні я провела ефір «Детокс, який приносить гроші. Розкриваємо Drain Detox 360», де ми вже почали знайомитись з вами з цією програмою. Насправді це повноцінна система детоксу, яка допомагає людині пройти програму правильно і отримати результат. Що особливого в цій програмі? По-перше, це окремий детокс-бокс, в якому зібрано все необхідне для проходження програми. По-друге, людина отримує чіткі і зрозумілі рекомендації по схемі вживання продуктів. Окрім цього, також в програмі є рекомендації щодо харчування, щодо питного режиму, що дуже важливо для ефективного детоксу. Тобто, фактично, людина отримає цілу програму під ключ, скажімо так. Да? Це самі продукти, це схема прийому, це харчові рекомендації і розуміння, як правильно пройти цей етап очищення організму. А для нас з вами це дуже сильний інструмент в роботі з клієнтами, тому що люди хочуть сьогодні не просто продукт, вони хочуть вирішення своєї проблеми. І саме програма Drain Detox 360 є таким рішенням.
І вже 13 березня відбудеться окремий вебінар, на якому Олена Мозріс детально розповість про цю програму. Тому обов'язково плануйте бути на цьому ефірі, адже це допоможе вам краще зрозуміти програму і якісніше і впевненіше працювати з нею, зі своїми клієнтами. І ще одні дуже яскраві новинки цього періоду – це нові парфуми Дюби. Це 8 нових парфумів, 8 нових ароматів. Весна – це сезон, коли хочеться оновлення у всьому, і в тому числі нового аромату хочеться, тому що аромат – це настрій, це емоція і спосіб виразити себе. І після таких важких, глибоких, зимових ароматів приходить час легких, свіжих, повітряних композицій, які ніби підкреслюють весняну енергію. Це аромати, які звучать легко, жіночно, які дарують відчуття свіжості і створюють той самий весняний вайб легкості і впевненості. Тому нові парфуми – це чудова можливість для наших клієнтів спробувати щось нове, знайти свій аромат і підкреслити весняний настрій або навіть створити цілий парфумерний гардероб. Адже в кожної жінки може бути аромат для настрою, аромат для роботи, аромат для побачення, аромат для особливих моментів. І нові весняні композиції – це саме ті аромати, які хочеться носити щодня. Тому обов'язково зверніть увагу на цю новинку, знайомте клієнтів з ароматами, робіть тестування, розповідайте про відчуття, про емоції, які вони створюють. Друзі, але це ще не все, тому що ми підготували для вас додаткову весняну акцію, щоб ваші весняні моменти з Джерелія були ще приємнішими. Ми хочемо подарувати 10 срібних кулонів з фіанітами. І отримати їх зможуть ті, хто візьме участь в акції «Емоція аромату в подарунок». Отже, серед всіх замовлень, в яких буде обраний новий парфум, ми рандомно визначимо 10 щасливих замовлень, в яких буде захований цей особливий сюрприз в подарунок. І, друзі, найцікавіше, прикраса буде всередині самого парфуму. Просто уявіть ці емоції, коли клієнт відкриває коробочку і знаходить там неочікуваний подарунок. Не тільки флакон аромату, який він обрав, новинку для себе, а й срібний кулон з фіанітом. І це той самий вау-ефект, який запам'ятовується надовго. Саме такі моменти дуже сильно підвищують лояльність клієнтів і до вас, і до бренду Джерелія. Тому, друзі, все у ваших руках, у вашому кошику замовлення, ну і, звичайно, в руках у пані вдачі, яка і розкриє таємницю, кому ж дістануться ці неймовірні подарунки. Тому не відкладайте, формуйте свої весняні замовлення, обирайте нові аромати і отримуйте ще більше подарунків, емоцій та натхнення разом з Джерелія. Так, а зараз давайте детально подивимось, які акції діють в цьому періоді і як ми можемо використати їх у роботі, щоб отримати максимальний результат. Дуже вигідна пропозиція цього періоду – додаткова акція до наборів оселя. Отже, як вона працює? Коли клієнт купує будь-який набір оселя, він отримує можливість обрати від 1 до 3 товарів з додатковою знижкою мінус 40%. І це чудова можливість зробити допродаж, збільшити середній чек. Які тут товари у нас беруть участь, які є в акційному списку? Це нейтралізатор, це засіб для скла, це піна для ванни, засіб для підлоги, засіб для унітазу, універсальний очищувач гель для ванної кімнати і аромадифузор на вибір. І тут дуже важливий момент саме для продавців. Друзі, це ідеальна акція для допродажу. Коли клієнт вже обирає набір оселя, ви можете сказати: до речі, в нас діє зараз вигідна пропозиція, якщо ви берете цей набір, ви можете обрати ще до 3 товарів для дому зі знижкою 40%. Дуже вигідно взяти, наприклад, засіб для скла або аромат для дому.
Тому використовуйте цю акцію як інструмент для збільшення середнього чека, для знайомства клієнтів із новими для них продуктами, ну і для створення комплексного замовлення для прибирання для дому. І ще одна актуальна акція цього періоду – це здорові звички проти хронічної втоми. Зазвичай після зими дуже багато людей відчувають втому, нестачу енергію, і саме навесні люди починають замислюватись про те, як відновити силу і як підтримати організм. І саме тому ця акція тут буде дуже вчасна. Умови тут дуже прості. Купуємо 3 дієтичні добавки з переліку і отримуємо чашку у подарунок. В акції тут беруть участь кордицепс, ресвератрол, омега-3, вітамін Д3 і К2, магній Б6 і цинк плюс вітамін С. І, друзі, це саме ті продукти, які закривають наші основні потреби організму. Це енергія, це імунітет і відновлення, підтримка нервової системи. Так, саме те, що нам потрібно весною. І знову такий важливий момент для продавців. Цю акцію дуже легко продавати через готове рішення. Наприклад, комплекс для енергії. Це буде в нас кордицепс, магній Б6 і омега-3. Комплекс для імунітету. Це буде цинк з вітаміном С, це буде вітамін Д3 і К2 і це омега. І антистрес-підтримка – це магній Б6, ресвератрол і омега-3. При цьому клієнт отримує приємний бонус, чашку в подарунок. Ну, а подарунок він завжди додає емоцій до покупки. Йдемо далі. Акція з масажними гелями. Умови тут дуже прості і вигідні. Якщо ви купуєте обидва масажні гелі Мольфар, кожного по одній штуці, то на ці товари активується знижка мінус 40%. До комбо входить масажний гель з екстрактом червоного перцю і масажний гель з екстрактом кінського каштану. І це якраз той випадок, коли продукти дуже класно працюють в парі, доповнюючи один одного, бо один зігріває і стимулює мікроциркуляцію, другий чудово підходить для зняття втоми і відчуття важкості. Тому обов'язково пропонуйте клієнтам саме комбо, адже зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Ще одна акція – суперефект з першого використання. Умови тут дуже прості і дуже зручні для роботи з клієнтами. Якщо ви формуєте замовлення на 40 балів і більше, у вас з'являється можливість забрати продукт суперефект всього за 99 гривень. І це, друзі, чудовий інструмент для допродажу. Коли клієнт вже формує своє замовлення, ви просто можете запропонувати. До речі, зараз є дуже вигідна пропозиція. При замовленні від 40 балів можна взяти продукт суперефект лише за 99 гривень. Обов'язково звертайте увагу клієнтів на цю пропозицію. Коли формуєте замовлення або коли допомагаєте клієнтові формувати замовлення, це дуже класно завжди працює. І це ще не всі можливості цього періоду. Насправді акцій дуже багато, їх більше, і дуже важливо, щоб всі клієнти про них знали. І знаєте, я тут порахувала дуже цікаву річ. Ви вже рахували, скільки подарунків можна отримати максимум в одному замовленні? Друзі, я вже порахувала 7 подарунків. І, чесно кажучи, я сама була в шоці, ну, де ще таке можливо, окрім нашої Джерелії. Тому використовуйте це в своїй роботі, показуйте клієнтам вигоду, пояснюйте, як отримати максимум подарунків і допомагайте формувати розумні і вигідні замовлення. Так, а зараз на слайді ви бачите наші активні мотиваційні програми. І, що важливо, програми охоплюють, друзі, абсолютно всі статуси нашого маркетинг-плану. Тобто, незалежно від того, на якому ви рівні, в кожного є можливість брати участь і отримувати результати, подарунки, бонуси, подорожі і так далі. А зараз я хочу поговорити з вами про наших новачків, тому що саме нові люди – це рух нашого бізнесу вперед. І тут у мене є до вас питання. Ви знаєте вже,
що ви пропонуватимете своїм новачкам в цьому періоді? На яку саме пропозицію будете робити акцент? І головне, яку вигоду покажете клієнтові, щоб його одразу активувати. Тому що активований новачок – це вже учасник бізнесу, а не просто реєстрація. Тому подумайте, будь ласка, що допоможе йому швидко зробити перший крок до результату. Ну, а я звертаю вашу увагу на набір новачка. Для тих, хто займається рекрутингом, це насправді один з найсильніших інструментів старту для нової людини. Це колекція топ-продуктів з різних категорій бренду, зібрана таким чином, щоб людина могла одразу протестувати нові, найпопулярніші, нові для себе, вони завжди так, але це найпопулярніші наші позиції, тобто це наші топ-продукти компанії Джерелія. І що важливо, це набір доступний лише один раз, тобто тільки для нових консультантів, для нових ВІП-клієнтів, тільки в період реєстрації і при замовленні від 20 балів по каталогу. Коли новачок отримує цей набір, в нього з'являється особистий досвід використання, в нього з'являється впевненість в цьому продукті, ну і, звісно, це матеріал для рекомендацій клієнтам. Це легкий і правильний старт у бізнесі. І ваше завдання – показати цю можливість новій людині в перший же день реєстрації. І зараз ми переходимо до одного з найсильніших інструментів для лідерів – до календаря лідера. Знаєте, що часто відрізняє успішну людину від людини, яка тільки намагається дійти до свого результату? Друзі, це система. Бо коли є система, є стабільний результат. Коли є план, з'являється контроль над своїм бізнесом. Саме для цього створений календар лідера. Це не просто перелік подій або нагадування, це чітка система дій на весь період, яка допомагає лідеру керувати своїм бізнесом, а не просто реагувати на ситуації. Бо коли лідер керується календарем, йде по ньому, так він робить максимальне охоплення всіх процесів в бізнесі. Він отримує системну роботу зі структурою, це правильний супровід новачків, регулярну роботу з клієнтами, він аналізує свої результати і, звісно, контролює звіти і показники команди. Фактично, це готовий графік роботи лідера. Коли ви відкриваєте календар, ви чітко розумієте, що робити сьогодні, на чому фокусуватися цього тижня, і які дії приведуть вас до результату в періоді. І найцінніше, це допомагає не втрачати фокус, бо коли бізнес росте, з'являється дуже багато задач, і без системи просто легко розпорошитись. Так? А календар лідера – це такий компас у бізнесі. Він допомагає рухатись чітко, він допомагає впливати на всі ключові результати і допомагає керувати результатом свідомо, а не випадково. І я впевнена, що кожен, хто хоча б один період ось так чітко попрацює з цим календарем, він побачить, наскільки простішим і ефективнішим стає управління командою та своїм результатом. Тому зараз давайте чітко подивимось, детально подивимось, як працює календар лідера саме на цей період, на 4-й період. Тому перше, що варто зробити, це провести короткий аналіз попереднього періоду, проаналізувати результати 3-го періоду, поставити собі круті такі запитання, що круто вийшло в періоді, що можна повторити, а що результату не дало. І наступного періоду, що я зроблю по-іншому, або що я зроблю краще. Це дуже важливо, тому що аналіз завжди веде до росту. Далі запланувати свій дохід на новий період. Прописати для себе ключові показники, які приведуть вас до цього результату. Це який товарообіг ви маєте зробити, скільки новачків вам потрібно привести, і як впливати на активність структури. Бо коли є чіткі цифри, результат стає набагато реальнішим.
Третє, обов'язково перевірити свої показники в програмах, подивитись, де ви зараз знаходитесь, скільки залишилось, що допоможе вам рухатись в програмі і так далі. Четверте, наступний крок – це скласти список своїх задач на тиждень. Ну, просто щоб не губитися в потоці цих задач. П'яте, дуже важливо написати повідомлення в груповий чат, привітати з початком періоду свою команду, задати настрій, запросити на вебінар «Формула успіху». Тому що саме через такі зустрічі команда отримує фокус і мотивацію на період. І останнє, звичайно, це особиста участь в вебінарі, бо лідер завжди показує приклад. Коли команда бачить вашу включеність, вона включається також у процес. І тепер питання до вас, друзі. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи робите ви аналіз попереднього періоду і чи плануєте ви свій дохід на новий період. Тому що саме ось ці прості дії, вони часто відрізняють системного лідера від випадкового результату. Це дуже важливо робити. А тепер давайте подивимося, що в нас заплановано, наприклад, на 11-й день періоду, це вже другий тиждень роботи. Насправді це дуже важливий момент, тому що саме всередині 11-й день це як середина періоду, так? І всередині періоду лідер коригує процеси, підсилює активність команди і впливає на результат. Отже, тут перша дія, груповий чат – це мотиваційне повідомлення і запрошення на вебінар. Команда, вона завжди має постійно відчувати оцей рух, так, і підтримку лідера, бо іноді одне правильне повідомлення може підняти активність команді і нагадати людям про можливості цього періоду. Далі це робота зі звітами по програмах. Подивіться, будь ласка, в кожному звіті, по кожній програмі, хто як рухається, скільки кому що залишилось зробити і так далі. Далі сконтактувати з ключовими партнерами, сконтактувати з неактивними партнерами, проконтролювати груповий оборот і, звичайно, особиста участь в вебінарі. Бо лідер завжди, нагадую, має бути присутній сам і подавати особистий приклад своїй команді. Ну і, звичайно, рекрутинг, куди ж без нього, контакти, продзвони, робота з анкетами, нові реєстрації, тому що саме нові люди дають енергію вашому бізнесу. Саме ось такі дії всередині періоду допомагають вирівняти темп, якщо він, не дай Боже, десь був знизився, так, і впевнено рухатись вже далі до запланованого результату. І знаєте, що цінно в календарі лідера? Друзі, тут продумана не тільки робота, а і відновлення ресурсу, тому що сильний лідер – це не той, хто працює без зупинки, це не той, хто вигорає, тому в 13-й день періоду він запланований для відновлення, він дозволяє уповільнитись, відпочити, переключитись і просто увійти у ваш максимально ресурсний стан. І це ще раз показує нам те, що календар продуманий максимально. Так? Він і для роботи з командою, і для рекрутингу працює, і аналіз результатів дозволяє, підказує, коли робити, так? І навіть має заплановані дні для відновлення лідера. Фактично, компанія дає вам готову дорожню карту дій. Що робити, коли робити, як робити, на чому фокусуватися і як крок за кроком приходити до свого результату. І це ще раз показує філософію нашої компанії, що найкраще тільки для своїх. Бо такого календаря лідера, направду, нема в жодної компанії. Це ваша дорожня карта тільки в Джерелія. Друзі, і на наш фінал я хочу поговорити ще з вами про один важливий інструмент – це наші соціальні мережі. Скажіть, будь ласка, хто з вас уже підписаний на сторінку Джерелія.ua в Інстаграмі? Напишіть, будь ласка, плюсик у чаті.
Я хочу одразу сказати, що в цьому періоді ми плануємо багато активностей в соціальних мережах, тому нам дуже хочеться бачити і вас. Діліться, будь ласка, своїми емоціями, робіть розпаковки посилок, показуйте свої улюблені продукти, розповідайте про результати і обов'язково відмічайте нас, собачка Джерелія.ua, тому що попереду буде багато цікавого, багато інтерактиву і багато можливостей проявитися. Тож долучайтесь, будьте активними і давайте разом створювати ще більше красивого контенту про Джерелія. Обов'язково діліться одразу, коли підписуєте, коли реєструєте новачка, обов'язково діліться з ним посиланням на офіційну сторінку в Інстаграмі, щоб ваші новачки також слідкували за нами і були в нашому спільному такому двіжі. Так, і на завершення зустрічі ще раз хочу повернутися до теми цього періоду «Найкраща весна». Весна – це завжди про оновлення, про нові можливості і нові результати. І цей період може стати справді найкращим для кожного з вас. Тому зараз декілька настанов для кожного з вас. Тому рекрутерам, будь ласка, не втрачайте можливості цього періоду. Люди зараз відкриті до змін. Настанова для продавців: користуйтеся акціями, новинками і сезонними продуктами. Менеджери, будь ласка, працюйте зі своїми людьми, зі своїми командами системно, підтримуйте новачків і допомагайте партнерам бачити можливості і рухатись до своїх результатів. Ну і для директорів скажу: дивіться ширше, будуйте структуру, розвивайте лідерів і використовуйте всі інструменти компанії для масштабування свого бізнесу. Ну, а новачкам не бійтесь починати. Використовуйте набір новачка, пробуйте продукт, розповідайте про нього, бо саме з цього починаються великі ваші результати. Не бійтесь діяти. І взагалі для кожного з нас правило дуже просте: діяти, пробувати, рухатись вперед і використовувати можливості, які надає нам компанія. Нехай цей період стане для кожного з нас періодом нових клієнтів, нових партнерів, нових результатів і нових досягнень. Бажаю кожному з вас, щоб ця весна стала насправді найкращою весною з Джерелія. Дякую вам, друзі, за участь в ефірі, за вашу енергію, за те, що ви з нами. Ставте вподобайку цьому ефіру і до нових зустрічей.